У садочку Маріти новорічний ранок дуже хотіла зіпсувати бабка Йошка. Ще й в ялинки постійно боліла голова. Та все ж малеча за дурними танцями та співом, звичайно ж, не без допомоги дідуся Мороза змогла повернути подарунки та розчаклувала ялинку. І свято вдалося на славу. До слова, зелену красуню цьогоріч оздобили та прикрасили іграшками, зробленими батьками та колективом садку. Повертаючись до новорічного ранку, скажемо, що попри всі пакощі від баби її, солодкі подарунки дійшли до своїх адресатів, і малеча отримала свою порцію новорічного настрою.